Так. Запустив я сталкера Гамма Кастом. Занімав мод, по-моєму, 40 гігабайт. Що тут до чого не понімаю. Поки що вибрав локацію болота. Вона якби, як на мене, сама атмосферна. Так, бачимо якийсь. Чиж сидить, торговля поки. Так, П і. Так, а як карту нам глянуть? М. Поки не понімаю, як карту глянуть. Щас в настройках бігом глянемо. Настройки, геймплей, управління. Так, клавіші. Що вправо, що вліво, КПК. Ага. М'який знак або троєчка. У мене, походу, КПК немає. Ладно. Ладно, ладно. Цікаво, цікаво. Ну, зараз вийдемо, глянемо на болото. Що тут до чого? Ага, все, вроді перекинуло по карті. Так. Ага, все, вишка. Примерно поняв, де я. Ага, і воно заброшений цей. Як вона називається? Та локація. Рибацький хутор. Вроді так воно називається. Ага, лаги, звісно, жорсткі. Зараз може розчахлитися. Щось не розчахляється. Може, треба на SSD диск було встановити, бо чую, як Вінчестер затріщав. А, радіація. Нам, мабуть, туди не стоїть. Ну да, лаги, звісно. Ну давай, розчахляйся. Скільки ж можна? О. Так, ладно, тут переліземо трохи. Да, вода, звісно, прикольно виглядає. Сліди. Так, надіюсь, я туди дойду. Ну, просто подивитися, якби. Той хутор рибацький, саме атмосферне місто, на мою думку, на цій локації. Звісно, комп нагибає жорстко. Треба буде пошарити в настройках, трохи збавити настройки. Блін, ну виглядає мод, звісно, люто-люто. Ну, що тут до чого, я ще не в курсі, не розбирався. По заданнях, по місіях теж, якби, не сильно в курсі. Ну, хоч міні-карта є, хоч щось показує. Може ж таки, дойду до цього, як воно. Ага, ось він, рибацький цей. Так, ну, поки на мутантів ніяких не попав. Ну да, опять лаги. Ну, мод, звісно, виглядає їдрать копать. Так, в настройках зараз не буду лізти, щоб нічого не злетіло, бо треба по цьому дивитися в Ютубі, як настраювати, бо якщо щось не те там нажать, може все злетіти. Блін, аномалія, звісно, виглядає люто. Ага, вона тут не одна. А як детектор взяти? Як десь в мене. Ага, ось все. Його якось можна. Ага, болт. Оружие. Ага, о.
Ну да, ну да. Ну, вроді як з тої сторони, да, з тої сторони показує вход. Бо я чесно вже не пам'ятаю, що тут до чого. Ну, да, на возвишеність підняться, глянуть, як виглядає все вокруг. Воно вишката. Так, а як тут сохрани... Ага, можна сохранитися, сохранився. На всякий пожарний. Ну, якісь чижи стоять. Ага, новічок якийсь, Яша. Ага, водонасосна, я не рибацький хутор, а водонасосна станція, так вона називається. Так, ну, лутати нічого не будемо, поки що так. Пороздивляємося, що тут робиться. Тут ящик, кажись, колись був. Ну, фонаря в мене нема, якось не удосужився його. Даже не то, що роздобуть, в настройках там можна було вибрати, ну я щось. Ага, даже анімація якась є. Так. О, цікаво. Взять все. Ну, прикольно. А як бігти? Ага, отак бігти. Да, наверное, мене сейчас должны загрызти. Та отстаньте від мене. Ага, церквушка воно та. Так, тут колись були, кстати, зомбі. Ну, музика, звісно, жутка. О, сталкачня. Фух. Та убрав. Да, мод, конечно, выглядит охеренно.
Стрельба, конечно, да. Якийсь, напевно, ігровий NPC, що не вбивається. Ну да, ладно.